І сьогодні в цей день є місце не для веселої музики, не для співів, а насправді для щирої молитви, усвідомлення, хто є ти на цій землі. Сказати пару слів від старичків, від товариства політв'язнів, репресованих ветеранів. Ми пережили ту війну, ми її застали. Одні в більшому віці, інші в меншому. Але ми бачили і німців, і комуністів красних, і австрійців, і венгрів, румунів. І всі вони, крім красних, зараз ось уже 50 з гаком літ живуть в мирі і злагоді, пробачивши, давно вже пробачивши одне одному ту біду, яку волею чи неволею нанесли вони один одному. І нам вони пробачили. І отій оскаженілій московській шпані шовіністичній теж пробачили. Але ця ідеологічно зашизована комуністична і досі продовжує сичати на всіх, а особливо на українців, які захищали свою землю і від фашистів, і від комуністів московської сарани. А де тут? Не ми прийшли в Совєтський Союз, не Західна Україна прийшла в Росію, а Москва прийшла в Західну Україну і українців. І почала терор проти населення українського, винищуючи не стільки гітлерівців, скільки національних патріотів українців. А потім, коли йшла війна, провокувала все, щоб винищити якомога більше українців. Ви згадайте,